Як легально працювати без РРО, тобто касового апарату, зараз у 2024 році? Можливостей, чесно кажучи, майже не залишилося, але тим не менше є ще декілька варіантів. Поділюся з вами чіткими нормативними посиланнями, тому додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити жодний варіант. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. На сьогоднішній момент, коли ви відкриваєте свій бізнес, один із перших юридичних питань, які вам треба вирішити, це питання фіскалізації. Тобто, чи треба вам РРО, касовий апарат, чи не треба. Ви, ваш юрист, бухгалтер повинні чітко усвідомлювати, що наявність чи відсутність касового апарату залежить не від вашого виду діяльності, не від розміру вашої торгової точки, не від ваших кведів, не від суми обороту, яку ви плануєте зробити. Треба чи не треба касовий апарат виключно вирішує спосіб приймання платежів, які є у вашому бізнесі. Тобто, простими словами, якщо можете обмежитися певними способами оплат, які ми з вами якраз і будемо проговорювати, можна працювати без каси. Якщо хочете підтримувати всі сучасні можливі способи платежу, тоді, скоріш за все, без каси не обійтесь. Ключовим у визначенні того, чи треба касовий апарат, є так звана розрахункова операція. Якщо у вашому бізнесі є прийом розрахункових операцій, каса потрібна. Закон про РРО трішки дає мутненьке таке визначення розрахункової операції. Це приймання від покупця готівкових коштів, по-перше. По-друге, платіжних карток. По-третє, платіжних чеків, жетонів тощо. І обов'язково це має здійснюватися в місці реалізації товарів або послуг, а також видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар чи послугу. Оскільки визначення в законі не дає досить чітко зрозуміти, коли треба касовий апарат, а коли ні, то податково пішла шляхом формування власних тлумачень закону на кожен конкретний спосіб розрахунку між вами та вашим клієнтом. Перший, найбільш простий та очевидний формат роботи, який дозволить працювати вашому бізнесу без каси, це отримання платежів безпосередньо на IBAN-рахунок. Офіційне роз'яснення податківців каже, що коли СГ, тобто суб'єкт господарювання, бізнес, отримує оплати напряму на IBAN-рахунок навіть через інтернет-банкінг, касовий апарат не потрібен. Але хочу звернути увагу, що тут деколи підприємці путають, а мені нова пошта чи інтернет-еквайринг зарахували гроші на рахунок. Отже, все окей, працює без каси. І це, насправді, дуже груба та болюча помилка. Мається на увазі, що людина через касу банка, додаток банку або навіть термінал вводить ваш IBAN-рахунок і по ньому проводить оплату. Тільки такий спосіб оплати буде нерозрахунковою операцією і не потребуватиме касового апарату. Також є ще одне роз'яснення податківців, в якому вони говорять про мікс оплат. Коли у вас є, наприклад, приймання готівки, у вас є розрахункові операції, а також на IBAN-рахунок. І податково чітко говорить, що ви зобов'язані фіскалізувати тільки розрахункові операції. Все, що йде на IBAN, на розрахунковий рахунок, можна не фіскалізувати, чеки не видавати. І ще, насправді, мушу вам дещо сказати, що ніхто ніколи не каже, але це, насправді, дуже важливо. На жаль, не всі 100% оплат на IBAN чисто технічно по банківських платіжках проходять як реальні оплати на IBAN. Що маю на увазі? У своїй банківській виписці треба переглядати платежі і дивитися їх кодування. Якщо коди 2924, 2650, 2654 – це розрахункові операції. Їх фіскалізуємо. І, на жаль, деякі платежі на IBAN там з різних підозрілих банків саме так і заходять з такими кодами і потребують фіскалізації. Далеко не всім зручно працювати через IBAN. Деколи треба відправити клієнту товар, щоб клієнт подивився собі на цей товар і тільки після цього оплатив, тобто зробив так званий накладний платіж. На сьогоднішній момент податково дозволяє отримувати кошти від Укрпошти і не проводити їх через касовий апарат, оскільки податківці не визнають таку операцію розрахунковою. Важливо, щоб кошти від Укрпошти заходили саме на розрахунковий рахунок IBAN і не забиралися готівкою. В цьому випадку в багато кого виникає логічне питання, чим нова пошта, де треба касу, відрізняється від Укрпошти, де податківці касу не вимагають. Розмалюю для вас схемку різниці Укрпошти та нової пошти на думку податкової. Укрпошта у вас взяла товар, самостійно доставила клієнту, від клієнта взяла кошти і Укрпошта вам ці кошти дала. Нова пошта товар взяла, доставила клієнту, а гроші отримала інша компанія NovaPay, і NovaPay відправила вам ці кошти. Отже, принципова різниця в тому, що Укрпошта має повний цикл, Новопошта – це лише кур'єр, який доставляє товар, але не оплачує кошти ні вам, ні не приймає їх від клієнта за товар.
Робота з ключ-картою насправді теж може бути без касового апарату, але лише в одному випадку. Якщо ввівши реквізити ключа карти, клієнта перекине на IBAN реквізити, отже операція стане нерозрахунковою. По моїй практиці це можливо лише в межах системи оплат Привату. Тобто маєте ключ-карту Привату, вводите її в додаток, додаток завантажується і перекидує вас на IBAN рахунок, і ви тоді оплачуєте, це нерозрахункова операція. Якщо ви будете оплачувати з ключа карти іншого банку, ця операція, скоріш за все, буде розрахунковою. Пробуйте ключі карти своїх банків ввести для оплати в додаток і чи перекине вас на IBAN. Якщо перекидає, супер, можете по цьому працювати. Не перекидає, операція розрахункова. Але знову ж таки, по моїх даних, я бачу, що така функція перекидки існує тільки в межах екосистеми PrivatBank. Також є ще магія оплати за лінком, коли перейшовши за посиланням, клієнт напряму платить на IBAN, на розрахунковий рахунок. Ця каса не потребує. Виглядати це буде приблизно так, як ви бачите на екрані. Ви генеруєте лінк, клієнт собі переходить, і там по цьому лінку вже є всі там призначення, реквізити. Лише треба підтягнути свої банківські відомості і оплатити. Такий спосіб оплати працює тільки через PrivatBank. Точніше, вам треба як отримувачу платежу мати рахунок в Приваті, а от платник може платити з будь-якого банку. Йому достатньо просто вводити номер картки. Щоб підключити такий платіж, треба підписати з PrivatBank'ом договір на прийом платежів від населення. Далі потрібно перейти на сайт Privat24 в меню зверху і треба обрати таке меню як «Сервіси» і знайти вкладочку «Переказ за реквізитами». В пошуку вже далі введемо свої дані, як ви себе назвали в цьому договорі, на переказ коштів від населення. І от цей лінк, який дасться у браузері, копіюєте, пересилаєте клієнтами, це не розрахункова операція. Насправді цей лінк досить зручно використовувати і можна працювати без касового апарату. Отже, ми з вами маємо напряму оплати на IBAN, Укрпошту, деякі платежі на ключ-карту, ну і оплата за лінком. Це ті способи оплати, по яких бізнес точно, легально працює без каси. Якщо у вас якийсь інакший спосіб оплати, ніж ми проговорили, то 99%, що вам касу потрібно. І знаєте, ще насправді хочу сказати, що це ще теж не все. Завжди є купа нюансів і хочу назвати ключові. Є стаття 9, яка дає перелік операцій, які можуть вважатися розрахунковими, але каса все одно не застосовується. Тут є декілька важливих винятків. І є стаття 10, яка каже, що касу теж можна не застосовувати, але треба видавати паперові квитанції з книги обліку розрахункових операцій. Формально стаття 10, наприклад, дозволяє працювати в селі без касового апарату, але все одно треба вести паперову книгу, щомісяця подавати паперові звіти в податкову, і це насправді важче, ніж просто завести касовий апарат. Тому от в реальному житті, з реальної практики, не бачу, щоб їх хтось застосовував і активно користувався. А от в статті 9 є два важливі винятки. По-перше, якщо ви ФОП першої групи, можете сміло працювати без каси. Також, якщо ви отримаєте оплату за послуги дистанційно, працюєте без каси. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на моє наступне відео, в якому я розповів про всі зміни ФОПів у 2024 році. Я впевнений, це відео вам буде корисним, тому побачимось в наступному ролику.